Аналітики громадських організацій проаналізували те, як мер Одеси Геннадій Труханов дотримується своїх передвиборчих обіцянок. За словами аналітиків, 40 обіцянок, 33 вже почали виконувати. Серед семи невиконаних – створення муніципальних паркінгів, розумних зупинок, глибоководного випуску та створення підприємств на поля фільтрації. Наостанок фахівці наголосили, що у передвиборчій програмі пункти у сфері житлово-комунального господарства та транспорту були неоднозначні. Коли є загальний пункт ремонт житлового фонду, а що буде свідчити про виконання цього пункту? Це ремонт на Малій Арнаутській 15, це буде свідчити про те, що пункт програми мера виконав, чи ремонт всіх будинків там на Таїрова, чи там в усій Одесі. Ну, тобто конкретики нема, а що відповідно не дає можливість оцінити і що відповідно знімає з мера, ну, зменшує відповідальність мера за виконання своєї програми. Калюжі з багнюкою та брудне місиво довкола дитячого спортмайданчику, до якого неможливо пройти. На таку ситуацію скаржаться мешканці Кримської вулиці. За їх словами, новий майданчик звели тут ще близько 3 тижні тому, а от тротуари все ніяк не облаштують. За словами людей, забудовник постійно виправдовується, проте нічого не робить. Зазначу, майданчик ремонтувала та облаштовувала приватна компанія за майже 1,5 мільйона гривень. Повністю роботи мали закінчити в листопаді, проте вони ще досі тривають. Що зробили цей майданчик, це великолепно. Ну, бачите, от, потрібно тут обложити ліплі асфальт, ліплі плітку, тому що дітки грязь, дощ несуть, дуже жалко покриття пострадає сильно. Немножко не доработали. Плохо? Дуже плохо. Треба ви хоча б, не знаю, щось зробити хоча б. Тут все-таки школа, діти ходять і бігають усі.